Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, кандидат історичних наук, доцент кафедри інформаційної, бібліотечної та архівної справи одного з провідних вищих навчальних закладів України, лауреат премії імені Миколи Аркаса, автор понад 60 наукових праць, учасник всеукраїнських наукових проєктів. З 2000 року очолює редакційно-видавничу групу видання «Реабілітовані історією». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Сьогодні будемо з вами розбиратися в такій досить такій важкій психологічно темі, саме Голодомор на території Миколаївської області. У четвертому виданні «Реабілітовані історії» також є сторінки, які присвячені цій темі. Розкажіть трішки про пошукову роботу. Якщо брати тему, пов'язану з Голодомором, то обласний центр, який я маю честь очолювати, розглядав справи, архівні справи щодо тих людей, які з тих чи інших причин були репресовані саме в період масової колективізації, розкуркулення селян і в руки власне Голодомора. Тобто ті, хто голови колгоспів, керівники господарств тощо, які намагалися хоч якось врятувати життя селян свого села. Це все були в основному архівні документи, наскільки я розумію. Чи були якісь свідчення, можливо? Це були і свідчення. Між іншим, крім згаданої вами книги «Реабілітовані історії», ми видали також власне книгу «Трагедія століття» Голодомор 1932-33 років на Миколаївщині. Це було в 2003 році. Потім ряд документів і матеріалів ми опублікували в четвертій книзі «Реабілітовані історії». От ця книга містить не тільки статті, нариси і архівні фотодокументи, але і інтерв'ю, розповіді тих людей, які вижили в руки цієї страшної трагедії і дали свідчення, тобто встигли ще. Якщо поглянути на мапу України, яка область найбільше зазнала геноциду? Ну, мабуть, так дещо некоректно ставити, може, з моєї точки зору, питання, де більше трупів було. От. Але скажу так, що в першу чергу і більше всього постраждали такі хлібородні області, як Одеська, куди входила і Миколаївська область нинішня. От, до складу якої Запорізька, Дніпропетровська, Харківська області. Дещо північніше, там ну, лісові масиви, і ну, якось можна було більш-менш прохарчуватися. Тут же в степовій і лісостеповій зоні були доведені жахливі плани хлібозаготовок, причому ці обов'язкові хлібозаготівлі, вони часто-густо перевершували набагато отриманий врожай. Тобто їх нереально було виконати, ці хлібозаготівлі. І в той же час ми вміщували свідчення про те, як на цьому фоні гнили тисячі тонн зерна на складах, потім вивозили за кордон. В цей період Європу і взагалі розвинені країни охопила криза надвиробництва. І тому вели більше зерна вивозили, продавали навіть по демпінговим цінам. І це тоді, коли вже почався голод.
Страшний голод. Мабуть, найважче було пережити саме тим, хто проживає на північній території Миколаївської області, ну, якщо взяти нашу область, тому що там менше води, так, немає можливості рибалити як такої, так? Чи є неправа? Ну, постраждали всі, всі райони. І, ну, рибалити, думаю, що коли пішли в 32-му році так звані активісти і робітники в цих бригадах по селах з щупами, вони забирали не тільки зерно сховане у себе, вони забирали все їстівне. Сало, квасолю, борошно, соління якісь тощо. Так що людей свідомо просто залишали без їжі. Свідомо. Який із трьох голодоморів на території Миколаївської області був найстрашніший? Безперечно, 32-33 років. Цинізм ситуації полягає в тому, що він був цілеспрямовано. Штучно, скажімо, спрямований проти українського селянства. І саме тому абсолютно доречно з точки зору міжнародного права називати його геноцидом. І є прямі і непрямі вказівки, що саме українське селянство було ціллю цього злочину. А те, що там потрапляли всі, хто проживав, не тільки українці, ну це так ситуативно. І безперечно, що і більше померло. Голод 21-23 років, він був спровокований неврожаєм, але його не скривали. Хоча партійні органи ініціювали на фоні цього голоду, а померли, якщо не помиляюсь, близько 45 тисяч жителів нинішньої Миколаївщини в ті роки. От, вивозили на північ, в Москву, в Ленінград тощо. Ну і допомога, яка-не-яка надавалася. Тут же абсолютно ніякої допомоги з боку держави, центральних органів не було. Навпаки, намагались придушити всякий спротив такою кислявою рукою смерті. От. Ну і дещо ще менше загинуло в роки голоду 46-47 роки. Там були як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Це наслідки війни, от, це неврожай страшенний. Але був і вивіз, знову ж таки, в так звані країни народної демократії, які формувалися на території Східної Європи. Тобто, якщо перший і другий, перший і третій ще більш-менш можна виправдати, але все ж таки це, ну, ну, я думаю, цьому виправдання цьому немає. То, тому що держава зобов'язана і могла це зробити. Допомогти врятувати життя людей. А так, за масштабами, безперечно, це ж мільйони людей загинули. Сьогодні ми володіємо вже інформацією, яка була під забороною. Зараз у нас є і свідчення свідків, які, щоправда, щороку стає все менше і менше. Чи є ще що досліджувати, та чи все нам відомо? Безперечно, є багато різних тем, наприклад, які ще потребують дослідження. Наприклад, роль так званих торгсінов. Держава навіть в таких дрібницях, якщо це можна назвати дрібницями, викачувала золото, дорогоцінності сімейні у людей, які віддавали останнє в цих магазинах, щоб прогодувати сім'ю. Це зовнішньоекономічний фактор. Це потребуючи дослідження. Ну, дивіться, дуже
важко підрахувати кількість загиблих. Чому? Тому що вже з 1934 року злочинна влада починає знищувати, вилучати документи із ЗАГСів, в яких мова йшла про, да, про смерть, причини цієї смерті і так далі. Багато документів є ще в Галузевому державному архіві Міністерства внутрішніх справ. І про канібалізм, який мав місце і на території нашої Миколаївської області. І я скажу так, що роль партійних органів, тут є і об'єктивні теж причини. Масив цих документів, він відклався так званій особливій папці, до якої мав доступ тільки член Політбюро ЦК КПРС. Ну, от, а вони зараз знаходяться в Державному архіві Російської Федерації. Це так званий президентський архів. Ну, а як в Росії тепер дивляться на роль Сталіна, якого вони називають таким менеджером, да, успішним, ми це прекрасно знаємо. Тому є ще що досліджувати. От, і тут повинні науковці, і історики, і демографи, і економісти, і так далі. От, узагальнити, дати відповідь на питання, чому так сталося, мета цього злочину. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую, що розповіли, привідкрили завісу нам на цю тему. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, історик. І разом ми розповідали, спілкувалися, дізнавалися про Голодомори на території Миколаївської області. Ще раз вам дуже дякую.